Ми зараз на позиціях українських прикордонників в районі Кінбурнської коси. Це фактично останній клаптик Миколаївської області, який все ще перебуває під окупацією російських військ. І хоча українське просування на Херсонському напрямку ліквідувало тут деякі загрози, бити по цій ділянці фронту росіяни не припинили, застосовують найчастіше ракетні системи залпового вогню, та цим їхній арсенал не обмежується. Серед іншого, тут фіксували роботу також ударних іранських дронів «Шахед». Наразі Кінбурнська коса окупована територією. За даними, там знаходяться війська підрозділів донських козаків. На нашій ділянці відповідальності, яку охороняємо і спостерігаємо ми, ну, я думаю, що тут чоловік 700. Також броньована техніка, тигри, урали, вони укріплюють берегову лінію з лиману, замінували з моря, ведуть спостереження там. Працюють по нашій ділянці здесь, відстань дозволяє їм там до 20 кілометрів, в основному це гради. Там, ну, так ще з моря є ситуація проти корабельні ракети, які вилітають з підводних човнів та кораблей. Ікси їхні, вони теж пролітають, працюють наші ПВО, максимально стараємося збивати їх. Бах, до побачення, родна моя. Наша артилерія. Кінбурський ПСІ працює, тобто ми якось їх звідти намагаємося вибувати. Наша артилерія постійно працює. Знищено склад БК, удари по їхнім позиціям, там, де місце скупчення їхне. Ну, головна задача – це оборона. Оборона позиції, спостереження, своєчасне виявлення ворога, коригування артилерії, робота по повітряних цілях в разі потреби. А що тут вже було? Чи реально вже доводилось стикатися з корелічками? Шахіди. Шахіди – це саме основне. Розкажи, як це було? Що це було? Це ще коли були перші поставки дронів у Росії з Ірану. І були масовані пуски. Раніше вони літали прямо через нас, а коли вже було збито десь 10, 15, 20 дронів, вони вже мали шукати іншу тактику. Вони намагалися через Кінбурнську косу над прибережкою летіти в сторону Миколаєва. Якісь пролітали, але недалеко. Тобто це вже показує, що досвід у збитті цих повітряних цілей, саме шахідів, вже дуже великий, напрацьований, тобто все працює. Всі акліматизувалися до цього типу зброї. Зараз спостерігаю косу, видимість, ну, добра, можна сказати. Орків поки не наблюдаю. Були такі випадки, коли ви дійсно от бачили, помічали рух техніки чи людей? Так, була така погода, що було добре видно. Ну, звісно, ми тоді їм передали і подали. Був приляк. Що бачили тоді? Бачили, детонацію бачили. Є якесь взагалі, ну, принципове значення саме цієї коси? Для чого вона росіяна робить? Що вона дозволяє? Ну, вона їм дозволяє блокувати вихід з Миколаївського порту. Всі кораблі, які з Миколаївського, там, з Херсонського, це ж коса, виклад на Чорному морі. Сюди ми спускаємось, коли є загроза обстрілу, РСЗО, будь то гради, смерчі, чи ствольна артилерія, міномети. Тут, в принципі, безпечно, тут нормальний накат дерева, тобто він захищає від обстрілів. Ну і свій вільний час від служби ми проводимо. Тут досить комфортно, як ви можете бачити, нормальні ліжка. А часто доводиться ховатися, наскільки вони активно працюють? Ну, практично кожен день. Тобто перебуваємо в бліндажу, коли є загроза. Чи обстрілу ракетного, чи РСЗО, чи мінометного. Біля 5 години ранку була подана команда ракетної небезпеки по Миколаївській області. І була зафіксована велика кількість авіації ворожої в небі. І прилетіла до нас ракета по уламкам. Авіаційна ракета? Авіаційна ракета, да. По уламкам, які були знайдені, була ракета Х-101.
Ракета повітря земля, десь 4,5 метри довжини, яка летить зі швидкістю там 700 або 800 км на годину. Там вибуховий заряд потужний, тобто наскільки це було відчутно для вас? Ну, відчутно повибувало вікна в приміщенні, які були поруч. Яма десь 5 метрів заглибки. Земля порозліталась на метрів 400 від звідси. Так, постраждали там якісь транспортні засоби, які стояли поруч. Але, ну, особливо... Але, наскільки розумію, вони все-таки не влучили по тому. Не влучили, ні. Сказав про те, що сам з Миколаївщини, це Кінбурська коса, то останній такий шматок окупований. Взагалі, є таке бажання, щоб вже повністю дім був вільний? Звісно, звісно, є. Звісно, є бажання, щоб повністю була Миколаївська область звільнена. У мене батьки з 24 лютого нікуди не виїжджали, тобто вони живуть в Корабельному районі. Це найбільш наближений район до бойових дій. Тобто і вони з початку війни, і до сьогодні вони там живуть. Тому це, звісно, бажання звільнити повністю Миколаївську область є. Ну і, в принципі, зі звільненням Херсона і області, то знизилась частота обстрілів. Звісно, того, що не всі РСЗО дістають до Миколаєва. От, і частота обстрілів кардинально змінилась. І, в принципі, там стало безпечніше.